Сьогодні на території нашої держави був непоганий і більшою мірою сонячний день. На значній території близько 20 градусів тепла і сонця. На жаль, в Криму було хмарно, хоча і теж тепло. Але які б не були хмари, українці знають, що робити, і знають, що наше майбутнє, воно сонячне. Це майбутнє без окупанта на всій нашій території, зокрема і в Криму. Ми тримаємо позиції на Донбасі, зокрема на Бахмутському напрямку, де зараз дуже-дуже складно, дуже жорсткі бої.